Час новин на 34-му телеканалі. Головні події середи в деталях від наших журналістів у студії Євген Коптєв. У Павлограді і Кам'янському школярів відправили на додаткові канікули. Там досі не топлять. Авіаудар по сказу. У Дніпрі з літаків розкидують вакцину для хижаків. Кожен десятий житель Дніпропетровщини страждає на цукровий діабет. У Всесвітній день боротьби з недугою медики провели анонімний огляд. Згорів заживо. У селі Булахівка сталася пожежа у приватному будинку. Полум'я прибуркували 2 години. В одній з кімнат рятувальники знайшли тіло 70-річного господаря. Вогонь пошкодив 80 квадратних метрів. Причини займання встановлюють. На Дніпропетровщині 40 шкіл на позапланових канікулах. У класах плюс 10. Мерзнуть Павлоград та Кам'янське. У цих містах опалювальний сезон розпочався не всюди. У чому справа, наші журналісти знають. З обігрівачем та у куртках. Так, нині працюють вчителі у Кам'янському. Вони на канікули не пішли. Діти ж із понеділка на вимушеному відпочинку. Якщо на п'ятницю нам ще вдавалось за рахунок обігрівачів підтримувати температуру хоча б в межах 16-17 градусів, то в зв'язку з зниженням температури з понеділка температура в класах в багатьох набагато нижча, це в межах 10-13 градусів, і підігріти кабінети, багато кабінетів за рахунок тепла обігрівачів – це нереально. Учителі взялися ущільнювати шкільну програму, аби дітям не довелося потім надолужувати все по суботах. Холодні батареї і у дитсадочках, та їх не закривають. Гріються електроприладами, аж 4 стоїть в ігровій та спальні. Так вдається тримати у кімнатах близько 17 градусів. Тепліший одяг та більше руханок. Ось як зігрівають малечу, розповідають вихователі. Дітям тепло, дітей одягаємо, рухливий режим підтримуємо. Діти у нас не сидять, вони завжди рухаються. На прогулянки виходимо, діти теж рухаються. Тож дітям нашим комфортно і затишно. Попри це, далеко не усі батьки пускають дітей до садочка. Зараз із 7 груп працює лише 2. Загалом без опалення залишилися майже 20 навчальних закладів Кам'янського. Це проблема не нашого міста, це проблема всієї України. Звичайно, неприємно, що на даний момент відсутнє теплопостачання до закладів і до житлового фонду. Але питання по нашому місту вирішується міським головою в Києві. Коли увімкнуть опалення, тепловики говорити не беруться. Дніпровська ТЕЦ, яка гріє правобережну частину міста, так і не отримала від НАК «Нафтогазу» ліміти на газ. На даний момент руководство станції, а іменно директор підприємства і заміститель по економіці, він знаходиться в Києві, знаходиться в НАК «Нафтогазі» з гарантійними письмами, з судовими рішеннями. Ну і є так предпосилки, що сьогодні-завтра вопрос рішиться положительно. Через відсутність опалення на канікули пішли і школярі Павлограда. Уроки скасували 19 навчальних закладів. Нині котельні запустили, отож чиновники обіцяють, тепло буде вже завтра. Оксана Марченко, Олексій Олійник. Деталі. Замість пустиря – сучасна новобудова. У Слобожанському звели соціальну 9-поверхівку. Омріяні квадрати безкоштовно отримують 106 сімей. Місцеві кажуть, у черзі на житло стояли десятиліттями. У під'їздах вже змонтували ліфти. У квартирах завершують укладати кахель і линолеум, клеять шпалери. Проживаємо ми близько 30 років на селищі. На квартирному обліку перебуваємо 10 років. За цей період часу з'явилися в мене 2 прекрасні доньки. Є велика мрія забезпечити комфортне життя. Мріємо, що, можливо, ми будемо проживати на території цього прекрасного будинку. На території Дніпропетровської області держава ніколи не будувало жилі дома і не видавало в них квартири очередникам. 6 жилих домів ми построїли вже. Найбільший ми закінчуємо будувати дом 9-етажний, 2-під'їздний на 106 квартир в Слобожанській об'єднаній територіальній громаді. Авіаудар по сказу. У Дніпрі з літаків розкидають вакцину для хижаків. Приманка у формі їстівного брикету не дає хворобі поширитися. Деталі операції в сюжеті Ольги Михайлової. Таки та понад 20 тисяч квадратних кілометрів лісу. Сталеві птахи розкидують над Дніпропетровщиною брикети від сказу. В момент розгризання зубом прокалується блістер,
і вакцина поступа в ротову полость. Тому, якщо вона навіть не з'їсть остаточно, але надкуса, вже буде провакцинована. Розрахована така вакцина на хижаків, лисиць, єнотів, вовків, які і ширять інфекцію. Від заражених звірів страждають домашні тварини. Розкидають вакцину на висоті пів кілометра. Ось ця машина з вбудованим GPS-навігатором визначає, куди впаде кожна доза. І таких брикетів на нашу область підготували близько 500 тисяч. Бачимо розкидати. Для пілотів розробили спеціальні маршрути. Синім – то вже зроблено вчора, зеленим – буде зроблено сьогодні. Тож ми взлітаємо, виходимо на зелену лінію і в район Перещепіна. І там через 700 метрів працюємо в Запад-Восток. На Дніпропетровщині диких звірів вакцинують третій рік поспіль. За цей час випадків зараження свійських тварин поменшало вдвічі. Раніше такі брикети розкидували вручну. Та з повітря можна охопити більшу територію, кажуть у Держпродспоживслужбі. Завдяки цьому вакцину можна розповсюдити в лісових хащах та лісних масивах, там, де доступ людини дуже затруднений. Для людей та свійських тварин ця вакцина безпечна. Тому, якщо случайно її візьмуть діти або дорослі, ніякої шкоди вона їм не завдасть. На такий авіаційний удар по сказу з державного бюджету виділили 13 мільйонів гривень. Ольга Михайлова, Олександр Довгань. Деталі. Солодка та підступна хвороба. Кожен десятий мешканець Дніпропетровщини страждає на діабет. Та це лише статистика. Реальні ж цифри набагато вищі, кажуть лікарі. У Всесвітній день боротьби з недугою медики провели акцію. Перевіряли рівень цукру в крові у торговому центрі. Анонімно. Чи багато людей прийшло, бачила Євгенія Москалець. Вікторія працює неподалік. Долучитись до акції прийшла під час обідньої перерви. Каже, ніколи не вимірювала рівень цукру. Тому цікаво, що покаже глюкометр. На тренування ходимо, ні п'ємо, ні куримо, тому от і прийшли узнати. Я думаю, тим людям пожилим більше важливо. Ну, може бути, і молодим, зараз багато їдимо, сладкого. Крім Вікторії, у черзі ще з десяток охочих. І це навіть не центр міста, де людей зазвичай у кілька разів більше. За півтори години у акції взяли участь понад півсотні чоловік. Людей, які з дуже вираженим високим рівнем глюкози, поки я не виявила, поки все в пределах норми. Якщо є повищений, то люди, як правило, страждають сахарним діабетом і знають своєму діагнозі. Не відмовились від тесту і деталі. Все, зробили прокол. Маленьку капельку крові. Наносимо на тест полоску, зажимайте і чекаємо в течение 5 секунд ваш результат. Не страшно, зовсім не страшно. Показник перевищує норму, однак лікар заспокоює. Це через мій ранковий перекус. Аби результати були максимально точними, перевіряти кров на цукор треба на серце. Якщо людина вже щось їла, то цукор у крові зросте. Але якщо це незначне відхилення, там 6-7, це можна вважати там вірогідним, пов'язаним з прийомом їжі. На Дніпропетровщині 103 тисячі чоловік мають діабет. Це за офіційною статистикою. Реальна кількість хворих у 3-4 рази більша, кажуть лікарі. По-перше, люди просто не обстежуються, а по-друге, ранні симптоми майже непомітні. Саме тому подібні акції раз на рік проводять за межами лікарні, аби перехожі приділили кілька хвилин власному здоров'ю. Це робиться не для статистики, це робиться для того, щоб кожній людині, яка прийшла це дослідження, дати рекомендацію. У вас високий рівень глюкози, будь ласка, зверніться до свого сімейного лікаря. В області майже 20 тисяч людей залежні від інсуліну. Від ускладнень діабету хворий помирає за лічені хвилини. Євгенія Москалець, Богдан Пападін. Деталі. В Україні понад 10 тисяч дітей мають інвалідність по зору. Кожен десятий з них не бачить узагалі. Проте запобігти найтяжчим формам хвороби можна. Брат і сестра Рома і Софія Літовкіни з Луганська перенесли кілька складних операцій на очах, але лікуватися далі не змогли через бойові дії. Як рятували дітей-переселенців, дивіться далі. Переходити дорогу слід вкрай обережно, коли бачиш лише на кілька метрів. А зупинити потрібну маршрутку майже неможливо. Та либо чекати, поки вона сама становиться, либо тормозити как бы, всі маршрутки. Олександр з дружиною мають інвалідність по зору. У родині Літовкіних від цієї вади страждають уже 4 покоління. Діти Олександра та Марини також погано бачать.
Мы с Софией сделали операцию в 9 месяцев, первую. Роман вообще плохо видел, там процент зрения был ниже 10. Після початку війни родина виїхала за 1000 кілометрів від дому до Кам'янець-Подільського. Знайти постійну роботу так і не змогли. З допомоги по інвалідності, грошей на дорогу операцію із заміни кришталика не назбирати. Єдина надія – на фонд Ріната Ахметова. Долю дітей вирішив один дзвінок. І буквально на наступний день нам позвонили, і через 2 дні нам вже предложили, щоб ми в Київ їхали на консультацію. До роботи взялися столичні хірурги. На цих кадрах Роман і Софія після операції. Зрение, при котором ребенок может абсолютно адекватно обучаться в школе, абсолютно адекватно ощущать себя в социуме. Після операції зір у дітей поліпшився на 50%. Когда после операции у тебя так, ты все видишь, как если на фотографии добавить резкость. Большое спасибо Ринату Леонидовичу Ахметову за то, что он помог моим детям. Фонд Ахметова регулярно підтримує мирних жителів Донбасу. Допомогу на лікування та на проведення операцій уже отримало більш як 11 тисяч людей. Половина з них – діти. Ринат Леонидович, я бы хотел поблагодарить от всей души, сказать спасибо нашей семье о том, что он вообще помогает, заботится о таких, как мы, о вообще людях из Донецкой, Луганской областей. Софія вже краще бачить і тепер займається легкою атлетикою і вільною боротьбою. А днями взяла в руки гітару. А ще сім'я дуже любить погуляти старим містом. У Кам'янці-Подільському подобається замок, високі вежі. Тепер Роман і Софія їх добре бачать. Покажіть активність. Наталія Луба, Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв. Деталі. Гуртожитки з нуля для військових. На Дніпропетровщині зводять житло для контрактників. 2 перші будівлі невдовзі з'являться у Старих Кодаках. Ще 4 гуртожитки будують у Гвардійському, 5 у Черкаському та 6 у Кривому Розі. Загалом зведуть 17 будівель для військових. На це витратять більше, ніж 2 мільйони гривень. Кожна казарма передбачена для проживання 125 військовослужбовців за контрактом. Планування будівель передбачає проживання військовослужбовців по 5 чоловік в кімнаті з санвузлом окремим. Також по проектам передбачено їдальні на кожному поверсі і побутова кімната з пральними машинами та сушилками на першому поверсі. Загальна площа казарми понад 1000 квадратних метрів. На даний час виконані загальнобудівельні роботи, це будівництво безпосередньо 2 корпусів казарм, виконані покрівельні роботи, виконані роботи з остеклення, встановлення вікон і дверей вхідних та виконані роботи з підведення комунікацій. Наразі на даний час виконуються оздоблювальні роботи, завершуються по зовнішнім приміщенням і ведуться безпосередньо оздоблювальні роботи по внутрішнім приміщенням. Відібрали паспорт, а замість зарплати – борг. Так польські роботодавці обійшлися із українцем, який поїхав попрацювати таксистом до Варшави. Як зараз найчастіше кидають заробітчан на гроші, розкажуть наші журналісти. Із Варшави до рідного міста Полони Володимир повернувся 2 тижні тому. Ділиться невдалим досвідом таксування у Польщі. Перший сюрприз чекав у день працевлаштування. Роботодавець відразу попередив – працюватиме чоловік нелегально. Він сказав мені, що я тебе оформлю офіційно, ти ще будеш ще більше платити, тобто нічого ще не зробиш. Щоб возити пасажирів, Володимир орендував авто у свого роботодавця. Вже за місяць зрозумів, клієнтів мало і працювати йому просто невигідно. Замість заробітку вліз у борги за бензин та оренду машини. 1800 злотих, по його словам. Це десь 15 тисяч гривень виходить, так? Десь так. Звідки взявся такий величезний борг, Володимиру не втямки. Аби українець не втік, не заплативши, роботодавець-поляк відібрав у нього паспорт. Я прийшов і кажу: відпусти мене додому, провідую батьків, діну теплі речі і приїду назад працювати вже офіційно. Ну що він відповів, покажи мені паспорта, коли ти заїхав, взяв паспорта і не віддав. Сказав, що іди куди хоч, шукай роботу, знаходь, позичай. Щоб повернути паспорт, звернувся по допомогу до поліції та українського посольства у Польщі. Я дзвонив всі інстанції. Ніхто нічого не допомагає, ніхто нічого навіть не шевелиться.
Завдяки увазі місцевих журналістів та тиску профспілки «Трудова солідарність» паспорт українцеві вдалося повернути. Тепер планує судитися із кривдниками у Польщі. Для тих, хто так само, як і Володимир, потрапили у халепу, профспілчани відкрили у Рівному центр допомоги українцям за кордоном. Тут і чорний список роботодавців складають, і консультують ошуканих співвітчизників. У Польщі заробітчанам найчастіше не виплачують останньої зарплати. У людей при розгляді даних справ немає можливості повернутися за кордон в зв'язку з тим, що в них закінчився термін перебування візи або безвіз. А людина фактично перебуває в Україні і не має фізичної можливості повернутися туди, щоб безпосередньо бути учасником розгляду. Примушують ще при оформленні на роботу підписати й заяву на звільнення без вказаної дати. Та штрафують за дострокове звільнення. В угодах записують наступні умови, що, наприклад, якщо людина звільняється раніше дати, яка записана в угоді, то її, наприклад, штрафують там на 500 злотих, на 1000 злотих, або може таке, що записано на всю заробітну плату. Такі правила перетворюють працівника майже на раба. Тим часом потік українських заробітчан у Польщу почав скорочуватись. Не останню роль у цьому зіграли нестерпні умови праці та порушення прав робітників у цій країні. Юлія Звягінцева, Павло Тирський, Тарас Мишак. Деталі. Ну і на цьому випуску завершено. Залишайтеся з деталями, якщо хочете знати ще більше.